повітря моє, тут кожен куточок рідненький, має запах кохання і честі. Дорогі солдати Збройних сил України, всі жителі Мелітополя хотять з вами. Ми віримо в вас. Ми ждемо вас. Ми дуже хочемо, щоб кожен з вас змог услышати ці слова. Неважливо, де ви зараз, в Києві чи Ірпені. Шановні наші захисники, ми чекаємо на вас. Чи Маріуполі, в Херсоні чи в Запоріжжі. В нас подих свободи і сили. Вся Україна боліває за вас. Кожен день, кожен час, кожну хвилину. Сом стоїмо, і ми не похитні, ми Україна. Ми з вами, наші хлопці, які залишилися захищати міста, радіють кожній вашій перемозі на фронті більше, ніж голу. Що ворог підступно порушує правила війни, а не про вашу мужність та зустріч. Дорогі наші захисники, ми з нетерпінням чекаємо, коли ви прийдете до Мелітополя і нагодуєте кулями цих безмісних осіпак скаженого диктатора. Любі захисники, хочу звернутися до вас і сказати, що Мелітополі вдячні за ваші подвиги, які ви робите кожного дня, захищаючи нашу країну та її суверенітет. Своїми військами Путін мечтав посіяти рознь серед народу України, но такими родними, такими єдиними і такими сплоченими ми не були ще ніколи. Дуже сподіваюсь про те, що ви, наші Збройні Сили України, пробудуть до нашого міста та звільнити нас. Я дуже шкодую про те, що я не можу знаходитись в лавах Збройних Сил України. Ми всі сподіваємося на нашу перемогу. Слава Україні та слава Збройним Силам України. Весь світ тепер знає, що бути українцем – це гордо. Ми всі несламні, попри все давайте разом здіймемо погляд до неба. Солдат, лікар, волонтер, мітингуючий, ми всі на своєму посту. Ми ще